Нічого, потрібен стетоскоп. Лягаю, заціпенівши від жаху. За чверть години, несміливе, бум-бум, жива. 9.3. Тануче озеро. Оголюються три коси, на котрих містяться три світи. Кришнаїцька святиня, палацик кувейтського шейха і на нашому березі вілла Пауля Б'єрра, психоаналітика, учня Фройда. Приїхав сюди перед Першою світовою війною, коли Грьоденге було хутором. На гроші батька, багатого негоціанта, побудував дім у стилі модерн із найчарівнішим видом на озеро. Займався психологією творчості, тож його радо відвідували митці. Знаменитий шведський скульптор подарував йому садову статую з бронзи, котру ми назвали пам'ятником Феллатіо. Молода жінка цілує долоню чоловіка на рівні його ширинки. Другу руку той тримає в неї на чолі. Невідомо, чи стережеться її захланості, чи міряє температуру розпаленою пристрастю голови. Гостем психоаналітика і його дружини, оперної співачки, був Кандинський. Від нього залишився пастельний малюнок цієї місцини. Тоді Кандинський уже наближався до абстракції, тому важко сказати, що на тій картині. Пагорби і сосни чи в'їзд до тунелю, збудованого у Грьоденге, доволі недавно. Авангардні художники часто випереджають видіннями свій час. Б'єр збунтувався проти Фройда, вигадавши психосинтез. Власну терапевтичну систему, що лікує хвору душу мистецтвом і творчістю. Сам же загоював свою душевну тугу подорожами та релігійними зацікавленнями. Помер у 60-х роках, перший шведський пророк Нью-Ейджу. Дім він заповів психоаналітичному товариству. Там залишилася величезна бібліотека, а також багато нерозв'язаних майнових проблем. Віллою і товариством займається його колишня пацієнтка, а пізніше і учениця Керстин. У Грьоденге простаки вважають її пришелепкуватою бабцею. Вона організовує зустрічі, до яких з'їжджається весь нью-ейджевий Стокгольм. З весталки, котра підтримує вогонь на пам'яті про уславленого психоаналітика, перетворилася на голову товариства. Видає книжки Б'єрра, їздить на юнгівські симпозіуми, запрошує цікавих людей, ісландських шаманів, неортодоксальних психіатрів, парапсихологів, митців. У садку, що розрісся від вілли до озера, 80-річна Керстин набирається енергії до праці, що перевищує її сили. Там її чакри опромінює доброчинна енергія землі. Я теж користаюся з тієї садової батареї. Так розширюю собі ауру, набуваю кондиції замість ковтання аспірину. Багато років триває судова тяганина за право володіння віллою. Спадкоємці Б'єрра, пасерби від його шлюбу зі співачкою, хочуть позбутися товариства і повернути собі дім. Керстин радилася про справи спадщини з Хельге, ясновидцем з Ісландії. При нагоді він віщував також майбутнє і гостям товариства. Малесенький ісландський шаман у костюмі з годинником на ланцюжку поверх камізельки розсівся у стильному високому кріслі, надістаючи підлоги блискучими лакованими черевиками. Метляючи ніжками, впав у транс. Ангел відкрив перед ним книгу призначення, і Хельге, скрегочучи зубами, почав віщувати. Часом мовив по староісландському. Так його предки передавали з покоління в покоління дар ясновидіння. Петрусь скористався надприродним даром Хельге і розпитав його про кілька справ. Ясновидець, немає сумнівів,
чому я оселився саме у Грьодинге. Дражнив він після сеансу цікавість Керстин, котра свято вірить кожному слову Хельге. «Я знала, що то містичний зв'язок, бо звідки в нас узятися поляку, який цікавиться психологією?» Він оповідав про мої попередні втілення, і в одному з останніх я був батьком Пауля Б'єрра. Я дав йому гроші на цей дім. «Як ти вважаєш, чи мені тут належить хоч маленька кімнатка?» Керстин заніміла. Додатковий спадкоємець із того світу. Батько – ближчий родич за тих зажерливих пасенків. «Налякайся», – втішив її Петро. «Я вірю в космічну справедливість. Не в цьому, так в іншому житті отримаю гарну реінкарнацію і, може, стану черговим головою юнгівського товариства у Грьодинге. Нам не треба битися за дім саме в цих наших втіленнях, Керстин». 11.3. Петро докоряє мені, що з кожного рядка, написаного мною про Швецію, вилазить моя нехіть, нерозуміння. Не оцінила цього краю, не навчилася бачити його чар. Від самого початку, відколи приїхала, візії панянки, замкнутої на селі. У нас нема шведських друзів. Рада буду виїхати звідси, не взнавши нічого поза найближчою околицею. Після Петрових погроз. За кілька років ти зрозумієш, як тут добре. Не захочу навіть приїхати до Скандинавії на вікенд. Швеція не стане для мене уламком спогадів, утоплених у теплому відблиску бурштину. Залишиться крижаною брилою, котра, маю надію, розтане в майбутньому. Написала тут за 3 літа пару книжок, статей, сценаріїв. Шведську вивчила сама з підручників і телевізійних титрів. Не вмію правильно сказати «дайте мені кілограм хліба і 8 кавалків ковбаси». Але розумію бергманівські діалоги і мову газетерів. Ціную соціальні вигоди, безплатну медицину, опіку над старими. По бабцю, котра мешкає поряд із нами, щодня приїздить безплатне таксі, вивозячи її скупитися або до лікаря. Я не отримувала шведських грантів, лише користувалася прекрасною опікою над вагітними жінками. Поважаю їхню прогресивну систему освіти. Чому з першого дня не злюбила Швецію? Питання темпераменту, ментальності. Буваєш, когось не любиш із першого погляду. Хімія. Не запала на Швецію. Не тільки я. Я занадто слов'янська, романська, дурна. Беру на себе вину, а карою мені нехай буде виїзд до Польщі чи де-інде. 12.3. Немає охоти писати. Ні, навіть якби собі наказувала. Забагато себе, інфляція. Просто не маю наснаги. Хотілося пописати сусідів за озером, святиню кришнаїтів. Ми часто відвідували там приятелів, але в мене виходить стаття з путівника по околицях. Почала шовкову картину метр на метр і після першого запалу поставила її в куток. Художня неміч. 14.3. Польща, вітчизна гівнюків. Станіслав Віткевич. Щотижня – нова польська сенсація, електрошок, гальванізуючи здохлу жабу. За тиждень ніхто ні про що вже не пам'ятає. Нема суду, вироку, наслідків. Колись це звалося гонором. В особистому житті не краще. Майже кожен дзвінок звідти є отруйним.
Після нього треба вивітрювати сморід. Купуючи житло, ми не знали, що віддаємо себе в заручники аматорам. Ніщо не узгоджено до кінця. Помилки в рахунках, обіцянки без гарантій, облудливі банки, недовчені секретарки. Щаблем вище те саме. Редакції, де нахабно не зважають на авторизацію, параноїки, котрі дописують до чужих текстів свою версію Пігмаліону. Нездарні режисери не лише фільмів, а й власного життя. Панночки типу «Я знаю краще», покривлені від хворобливих амбіцій і заздрощів молодики. Земляки! Я готова до пологів. Польці теж уже нічого не бракує. В мене напівсонна охота взяти і витягти її з-поміж ніг руками. Вилущити дозрілий плід із потрісканої шкаралупи. 15.3. Нюхаю час. Нічого не роблю, лежу, куняю. Змучений хронічною втомою Петро взяв відгули, лікарняний чи щось таке. Принаймні, буде зі мною до пологів. Потім отримає декретну відпустку. Нам нема чого робити, хоча в підвалі чекає старий мотлох, щоб його винесли. Шафи забиті лахміттям, від паперів аж тріщать дверцята. Треба відповісти на кілька обов'язкових листів, продати помешкання, купити для полі все необхідне. А поки що сидимо обезволені власним неробством. Не уявляю собі часу, відокремленого від простору. Час для мене – це безкінечна порожнеча для заповнення подіями та емоціями. Тяглість, яку не варто переривати розлукою. Замислилася, що є найкраще в нашому з Петром житті, незважаючи на дурні непорозуміння, колотнечу, гікла і пазурі, що часто густо стирчать з-під гладенького хутра добрих намірів. Упевненість у тому, що ми не зобов'язані бути разом, і свідомість того, що таки варто бути. Впадання у безодню розпачу і новий початок. Мабуть, лише зараз, незадовго до моїх 40, мій вічний Боже, до якого я не поспішаю. Я зрозуміла, чому в ічинь гексаграма тривання означає шлюб. Книга перемін. Тривання, гексаграма, 32. Шлях мужа і дружини не повинен бути іншим, ніж довготривалим. Для цього існує гексаграма тривання. Тривання – це безкінечність. То не є стан спочинку, оскільки застій означає регрес. Тривання полягає у витривалому дотриманні шляху, а також у постійності змін. Це і є таємницею вічного існування світу. Зрозуміло, жінка на 9-му місяці, перелякана, залежна, шукає доказів краси і космічної закономірності у триванні, щоби зберегти шляху. Але для мене тягомотна конструкція, до котрої я щоденно додаю мастики любові, глузду, а звідти виношу відрами злість, гнів, увесь той баласт, що залягає на дні минувшини. Тому то й буваю такою змученою. Хіба дитина – вітряк? У вагітності і народженні, американському підручнику, перекладеному польською, радять проконсультуватися з лікарем, якщо дитина не ворушиться принаймні 10 разів на годину. Не відчуваю. Часом Поля спить півдня. Телефоную до акушерської служби. Рито, як часто дитина має хвицатися? Якщо рідше, ніж двічі на добу, треба зробити УЗО.
Підручники для вагітних пишуть психопати без консультацій із психіатрами. Газети з Польщі про церкву. Синод заборонив слухання механічної музики під час богослужінь. От аби ще заборонив співання тих страшних хоралів без складу й ладу. Схоже, католицизм стає дедалі вибірковішим. Дехто дотримується лише 6 або 7 заповідей. Непогана ідея. Католик на вигляд і подобу, як скількісто зірковий коньяк. 5 хрестів, 9 хрестів. Всі заповіді, окрім «не вкради». Патроном от 7 болячок до таких хрещатих католиків міг би стати іспанський святий Іван від Христа. 17.3. Пустка в голові. Пережовую, не переживаю. Існування. Лежу і перевіряю, чи ще маю долоні. Маю. Пальці не згинаються, як слід, але ще діють. Ноги. Після перших невпевнених кроків ходять досить добре. Уява. Ветеринари без кордонів. Міжнародна організація опіки над тваринами. Місія в Африці. 2 ветеринарів, італієць та француз, повертаються з савани після щеплення слонів проти елефантизму. Їхня машина поламалася. Їх атакує лев. Француз стріляє у звіра снодійними знарядами. Після дози лев падає мертвий, встигнувши, однак, розідрати італійцеві руку, яка сильно кровоточить. Ветеринари викликають допомогу по телефону. Над ними кружляють грифи, навкруг збираються гієни. Обнюхують сплячого лева. Починають його шарпати. Той не борониться. За півгодини його зжерли. Залишається лише шкура і трохи сухожиль, які підтримують кості. З'являється допомога. Якби лев був живий, він мав би вже очуняти. Снодійне за цей час би вивітрилося. Ветеринари пересідають до справного авто. Італієць з цікавості підходить до напівзгризаного лева. Зненацька труп здригається під дією якогось нервового імпульсу, що зрушує голі нерви і залишки м'язів. Лев підводиться на обгризаних лапах, роззявляє пащеку, хоче напасти. У нього відпадає щелепа, випадають роздерті нутрощі. У конвульсіях він справді здихає. Передпологові фантазії на тему знеболювання? Полька і ліс. Вони схожі, доповнюються близькістю і моєю розгубленістю. Вона всередині, відчутна, хоч і невидима. Ліс навкруги. Я знаю в ньому кожне дерево, стежку. Те й інше саме в собі. Живе, таємниче. На відстані долоні, що безпорадно мацає кору, напнуту шкіру черева. 18.3. Ліплю вареники. Розкатане тісто нагадує час, розтягнутий до просторовості, що дозволяє витиснути спогади будь-якої форми. Я справді маю багатько часу, до 100 біса годин, у яких можу коперсатися, ніби в шухлядці з біжутерією. Давно вже не була такою багатою. Без жалю міняються скарби на читання, прогулянки, двогодинне порпання з варениками. Нарешті дні перестали бути термінами. Перетворилися на повільне очікування. Заповнюю його смаковитим фаршем здійснених мрій, а вареники – грибами. Петрусь отримає свою улюблену страву. За 3 роки я навчилася готувати не за тонкі, не за грубі, а відповідних розмірів. Мене смішить його знавецтво, вимогливість. Сам робити вареників не вміє, вміє їх цінувати. Розкусює і засвічуються йому ангельські очі. З рота в нього ще стирчить фалда ліпленого тіста тілесного кольору. Голе, німфеткувате сороміцтво. Сексуальна їжа, мінет гурмана. Після обіду вляглися на софі у кухні.
Дивимося на сніг, що паде за вікном. Реклама снігу. Великі сніжинки танцюють із чарівністю діснеївських малюнків. Підмовляю Петра на недільну екскурсію в Таксинге. Палац-цукерню над широким озером, що сполучає Стокгольм з морем. Через місяць уже не буде часу. Поле, переїзд. Петро радо б залишився вдома і дивився на сніг. Я не голений уже місяць, волосся брудне. Ми що, їдемо на виставку породистих пар? У жодному разі не отримав би медалі, бо ти байстрюкуватий арієць. Що ти маєш? Обсаджена старими дубами дорога до замку Таксинге. Палацик 18 століття посеред безлюддя. Великі, вкриті паморозю вікна і розпалений камін. Стоїмо в чергу по тістечка. Гостей небагато. У палацовій бібліотеці діти сьорбають фруктовий чай. Над важкими різьбленими столами стирчать їхні білі чупринки і великі сині очі. Сідаємо в кутку біля коминка. Поряд юна дівча годує цицькою тижневе немовля. За нами пара з кількамісячною дівчинкою. Вона сидить біля столу на спеціальному стільчику дебі і агукає. Ми очікували романтики, а потрапили в дитячий садок. Через беззубі усміхи, солодке агукання і доброзичливі погляди мене втягують до міжнародної конференції мамуньок. Скільки їй місяців? Де народилася? А ти коли? Петрусь півчутливо тягне мене до палацового парку. Йдемо понад замерзлою затокою. Влітку тут пропливають екскурсійні кораблі, що курсують між Стокгольмом та пам'яткою історії Марії Ефредом. У кількатисячному Маріефреді оселилося найбільше шведських мільйонерів на метр квадратний. Проте не демонструючи жодних розкошів, скромні протестантські багатії мешкають у стильних дерев'яних будиночках, прикрашених садами. Біля в'їзду до містечка в озеро дивиться замок Грибсголм. Кам'яний, набубнявілий вологою гриб шведського ренесансу. У 16 столітті тут було ув'язнено принца Йоганна і його дружину Катажину Ягелонську. Його засудили довічно за змову проти свого брата, божевільного короля Еріка. Дружині в'язня було даровано волю. Почувши вирок, вона показала королеві свій перстень-обручку з девізом «Вірність або смерть» і залишилася з Йоганном. Народила в замку Жигмунта Вазу, майбутнього короля Польщі. З Грибсголму вона щодня ходила лісом до Таксинге по цілющу воду. Лікувала нею свого хворого чоловіка, а біля джерела молилася за щасливий порятунок із неволі. Одного дня, як завжди буває в казках, історія – це казка, не так послідовна, як з наслідками. Під замком з'явилися лицарі. Звільнили доброго шляхетного Йоганна, віддали йому корону, а злого Еріка ув'язнили. Скільки польських та шведських монеток я кинула у джерело Катажини Ягелонської заради того, щоб сталося моє приватне диво від'їзду з цієї країни. Ще більшим дивом є зимовий вид на затоку у Таксинге. Мало б бути звичайно. Лід, сніг, трохи лісу, світло. За Петрусем знамените шведське світло, забарвлене ультрафіолетом, перетворює краєвид на галюцинацію. Сніг, що вкриває кригу, синіший на обрій від неба. Дерева, пригнічені темною синню, фосфорують електричним індиго.
туман стирає з дійсності острівці, підносячи їх угору, ніби прозорі фіолетові бульбашки. Я голосно і захоплено скасовую свої нарікання щодо нудності тутешніх ландшафтів, яловості приполяр'я. 19.3. А якби в школі вчили правді? Я чищу картоплю, а Петро готує куряче філе, натираючи його імбиром. Правді? Він змішує карі, сою і кминову настоянку. Ти ще живеш у часи Ньютона, чи не так? Рай класичної фізики, де причина має наслідок, і все піддається обчисленню. Ага. Петрусь не має фізичних комплексів. І для тебе світ складається з атомів, котрих напхано в матерію, мов піщаних зернин до мішка? Щось таке. Якби відразу вчили тому, що існують лише кванти енергії, котрі з'являються і зникають, що насправді є моменти, де нас нема, бо ми зникаємо, чи не легше було б тоді людям вірити у Бога? О, церква неприсутніх – це радикальніше за буддизм. Петрусь поклав панірованих корчат до пічечки крематорію. Пане домашній філософе, а можна мені додати? Що? Моркви до салату. Моя башкетна донечка вирішила вийти на світ. Ногами. Виходить мені боком, під ребрами, вперто штовхаючи в одне те саме місце. Слушний напрямок. Звідки ж їй знати, що треба перевертатися головою донизу і чекати, аж поки відкриються отвори. Полько, ти дуже самостійна, але недосвідчена. Бундючні заяви і декларації нового польського католицького телеканалу. У програмі брульйонівські дискусії. Біле, чорне. Світ за часописом Фронда. Маніхейсько-кумівський, поділений на наших і решту. Як наслідок, медійна віра, що засуджує на мучеництво. Не тих, хто свідчить, а наляканих свідоцтвами, мов вогнем пекельним, що випалює фальшиві стигмати. Звідки у молодиків-неофітів, котрі зайнялися божеською пропагандою, впевненість у володінні єдиною слушною правдою? Віра також парадоксальна, бо виходить за межі здорового глузду. Оборонці правди, правдульки, обрізаною до розмірів газети чи екрану, шукають прихованого, всюди окрім них, диявола. Витягують його за хвіст, описують свої досягнення у війні зі злом, з повсюдними кінчиками зла. З передачі у передачу вони тягнуть за хвіст диявола, тим самим протягуючи до душ глядачів метафізичний дріт. Насправді, по правді, більшість тягне за нитки, що стирчать із заплутаних клубків їхніх власних душ. Лежу на дивані, спостерігаю, як підстрибує сукня. Щось у мені перебирає ніжками і рученятами. Щойно прокинулася білочка, бігає в колесі поперед себе, у чим далі тісніші клітці. 20.21.3. Спроба народити. Вночі мене підриває до туалету. Пронос, отруєння. Болить, як при менструації. Нудить. Ходжу колами по хаті, хапаюся за стіл. Судом немає. Води не відійшли, а я народжую біль. Прокидається Петро, він наляканий дужче за мене. Хапається за телефон, за аркуш із номерами шпиталів. «Оближ, що ти їм скажеш?» – мовляв, дружина наклала купу. За годину можу вже випростатися.
Напевно, отруєння. Весь час голодна, я під'їдаю будь-що, от і маю. Петрусь читає вголос із підручника. У кіно пологи починаються драматично і однозначно. Жінка хапається за черево і стогне. «Народжую!» Чим змушує свого партнера до комічної біганини. Однак у житті така сцена розігрується дуже повільно. Як ти можеш знати, що пологи розпочалися, якщо ніколи в житті цього ще не переживала? На щастя, твій організм надсилає кілька вчасних інформаційних сигналів. Вони можуть з'являтися впродовж кількох днів або одночасно. Біль у череві, як перед місячними, потреба часто випорожнюватися і навіть пронос. Окрім цих неприємних відчуттів, за день чи два перед пологами ти відчуєш приплив енергії. Отруєння чи пологи? Перший день весни. Овен входить у свій знак зодіаку і починає підстрибувати. Якщо пологи, схожі на місячні, я витримаю. Настрахані нічним нападом болю, ми вирішуємо нарешті купити повний комплект приданого для польки. 21.3. У крамниці я роздивляюся шмаття, носильця для немовлят. Я знову впала в дитинство. Мініатюрні сукенки, гребінці, лялькові меблі. Петрусь замислився над повзунками. Одяг для того, хто ще ніколи нічого не одягав. Кого ще й на світі нема? Перше вбрання. 100 крон, Петрусю, 100 крон. Візьмемо щось дешевше. Не можу заспокоїтися. Чекаю. Давно вже минула північ. Я виспалася, тож не сплю. Моя мама народила першу дитину за 5 годин удома. Сестра, коли вже почалися перейми, встигла зробити собі педикюр, макіяж. У шпиталі, як минув перший біль, запитала, коли почнуться пологи. Уже все. Шокована таким легким породом більше за пацієнтку, акушерка витягла на світ мого мало неусміхненого племінника. На жаль, легкість народження і вмирання не є спадковим феноменом. О 4-й ранку з читаної книжки мені починають висипатися слова. Бачу щось інше, куняю. Слова, що залишилися на затуманених сторінках, якісь гострі, кутасті. Вони підважують тяжкі повіки, луски висихаючої свідомості. Поволі готуюся до переїзду, збираю в торби непотрібні речі, щоб викинути. Найбільше шкода квітів, екзекуції рослин. Рятую минулорічну пеларгонію. В неї набубнявілий зелений бутон. У перерахунку на людське – кінець 9-го місяця, останні дні перед появою червоної квітки. У кого з нас розв'язка настане швидше? От якби розквітла в день народження Полі. Пеларгонії мені здавалися бридкими міщанськими квітами, які виставляють на балкони разом із провітрюваною постіллю. Мали запах несвіжих ліжок. Покладена на підвіконня опасиста біла перина у рожево-тілесній пошивці. Вбита постільна звірюка, вивішена з вікна, аби стекла кров і туга. Рожеве м'ясо, покрите шаром жовтуватої від жиру наволочки, а поряд – смутні пеларгонії. Сама їх назва накликає смерть – пеларгонія, агонія. Замордовані перини, що виказують таємниці мертвого родинного життя, і жалобні вазони квітів перестали мене лякати у Швеції. Я засумувала за провітрюваними ковдрами, за публічним виставлянням шматочка домашнього тепла. На тлі блідого ландшафту пеларгонії зненацька стали шалено яскравими. Безсоромними, ніби вульгарно намазані вуста повії в країні, де її клієнтів замикають до в'язниці. Ошелешена цим червонінням,
прийдуть чужі. Мій святий Петро з драконом-пилососом б'ється з пилюкою». «Які чужі?» «Так шведи кажуть, прийдуть гості. Відчуваєш тут гостинність?» «Має прийти маклер. Людина з бюро нерухомості. Оцінювати дім». «Чужі будуть рівно о 12-й?» «Якщо швед, то до хвилини. Аби запізнювався на 5 хвилин, то подзвонив би повідомити, що він уже в дорозі». У Ватикані читають «Ангела Господнього». У Кракові сурмач грає «Хейнал». У нас маклер у робочому мундирі. Дуже чорний синтетичний костюм і дуже біла нейлонова сорочка. На грудях герб банку, золота монета. Оглядає сходи, поштову скриньку. У помешканні виймає цифровий фотоапарат, стає біля вікна з видом на озеро. «Видно тільки взимку», – застерігає Петро. «Продам будинок протягом місяця. Його ще не закриють дерева. Нерухомість з видом на озеро дорожча. Не знаю, які види і на що має шведська економіка. Халупа, куплена 3 роки тому, порівняно дешево, на сьогодні б дорожчала у 5. Соціаліст Петрусь почуває себе ніяково, спекулянтом». «Лацкі ю! Вам щастить! Маклер ховає калькулятор. Зараз же фотопомешкання будуть в інтернеті. За тиждень оголошення про продаж у всіх місцевих газетах і найбільшому стокгольмському тижневику». «А, ось іще!» Він повертається з тераси. «Клієнти не люблять, коли хтось є в будинку. Хочуть вільно оглядати. Розумієте?» «Ясно. Чужі не люблять чужих. Але в нас буде немовля, ми не можемо безперервно виходити на прогулянки», – попереджає Петрусь. «Ну, то так, так, якось владнаємо. Сховаємось у шафі». 23.03. «У що я вірю? У сни. Мені наснився пан Бог. Перетравлена їжа кружляє організмом, годуючи клітини. Порції помандрують у ті частини тіла, що зголодніли на вітаміни і енергію. Смокче її мозок, печінка. Руркою пуповини їжа попливе до полі. Натомість обід потрапляє зі шлунку мені до горла. Стискаю зуби, хоч би не обригатися. Нижче, у стравоході, починається марудна пролетарська вахта метаболізму. Маю надію – позбавленого розманіженого смакового смислу. А якщо ні? І рука чи нога мають розвинутий кулінарний смак? 24.03. Візит до акушерської служби. Акушерка завантажила для нас 3 касети з фільмами про материнство і пішла до свого кабінету. Фільм перший. Пологи. Жінки тихо скиглять, страждають. На них безпорадно дивляться чоловіки з дурними виразами на обличчях. Дуже гарний фільм. Без верещання, характерних чвакаючих звуків, коли скальпелем розтинають промежину. Бачила якось польське на цю тему. Кривавий жах. Щось середнє між різаниною і повстанням. Шведська картина спокійна, нейтральна, як сама ця протестантська країна без війн. Пологи – то тяжка робота, а не геройський подвиг чи католицьке мучеництво. Фільм другий, норвезький, «Годування груддю». У Польщі почали б із Мадонни, у Скандинавії – з панорами ландшафтів. 5-10 хвилин, види фьордів, потім лаплантка на санях. «Чому кіно норвезьке, а не шведське?» – питає Петруся, котрий насолоджується видами улюбленої мерзлоти. «Норвезькі бюсти найкращі», – запевняє він із виглядом знавця. «У нього теж не найгірший. Коли б мені зробили кесарів розтин, Петрусеві довелося поголити собі торс. Доки мама лежить під наркозом, немовля прикладають до батькової цицьки. Таким чином маля вчиться смоктати». Фільм третій.
про спілкування з немовлям. Рідні у ступорі дивляться на чарівного гостя з космосу, красивого, як спілбергівський прибулець. Цивілізація зав'язує з ним контакт за допомогою чмокань, погладжувань і зміни пелюшок. Повертаємося до акушерки. Вона мене міряє, вислуховує. Все в порядку. Пологи 7-10 квітня. Питаю, чи можу подивитися на УЗО полин писок. Обличчя? Вона щиро здивована. Обличчя? Чи я переплутала слова і сказала «обладунок»? Полина голівка одвернута в невидимий бік. Лежачи під УЗО, я намагаюся уявити, що хочуть бачити інші матері. П'яти? Пуповину? Вони такі освічені, що прагнуть споглядати анатомію? Як ти себе почуваєш перед пологами? Ти напружена, задоволена? Акушерка просто читає формуляр дурних запитань. Що я можу відчувати після тих фільмів? Зворушена. Не можу знайти відповідного шведського слова і очима прошу Петруся розтлумачити. У машині Петро замислюється над тими запитаннями. Тебе приймають за істеричку. Чому? Тому що питала про такі речі, про самовідчуття. То її обов'язок. Корінного. Ти втішався б і з радістю чекав на таку операцію? Петрусю. Він боїться пологів більше за мене. Намагається розрадити мене. Примовляє, що лише доброю настановою я дам собі раду з болем. Справді, якщо переями і крики не доведуть мене до капітуляції, це буде його заслугою. Психологічний тренінг через роздражнювання та запопадлива присутність. Власне, це він мав би отримати той мільйон доларів, що було обіцяно чоловікові, який першим народить дитину. Найдивніше і либо недобре. Я справді не боюся. Дивлячись на нажаханих пологами жінок, плачу. Від співчуття, від зворушення. На мене теж це чекає. Але сама не боюся. Не вмію боятися чогось, чого не знаю. Брак уяви? Оптимізм? 25.3. Петрусева реклама сексу. Коїтус гоїть. 26.3. Ця дівка швидше від мене. Розквітла пеларгонія. 28.3. Полька б'ється за незалежність. Звичайно, моїм коштом, бухаючи п'ятами одноматки у шлунок. Несу її до лісу. Обидві ми сильно роздратовані. Я випереджаю перехожих, лавіруючи черевом між деревами. «Увага! Вагітну жону не наздожену!» – кепкує Петро. Обіцяю собі, коли все минеться, три речі. Перше – пляшку шампанського. Друге – вузьку коротку спідницю. Третє – повисіти, схопившись руками за найвищу перекладину турніка. А друга пропозиція – головою додолу, чепившись ногами за найвищу перекладину. Отак буду гойдатися у спідниці і пити шампанське. Вагітні марення. Повертаються гуси, кружляють над будинком. Чому їхнє гелготіння не зараховують до найгарніших пташиних співів? Ніяке там не банальне цвірінькання чи лакейство шлюбного сезону. Дерев'яне клекотання, навігаційне репіння промовляють про повернення із заморських країв. 29.3. Із видавництва «Грубий конверт». Коректура «Польки».
Обкладинка з фотографією на сьомому місяці вагітності, прихованій за кадром. Уперті у ребра, затісній. Сторінки всіяно додатковими комами, двокрапками, пунктуації. Тому таємному знанню ієрогліфів мені ніколи не навчитися. Проглядаю текст і, власне, вперше його читаю. Повтори слів, тавтологія, лінощі свідомості, яка залюбки повторює ті самі звороти, пише ніби через кальку. Цього не змінить жоден коректор. За 2 дні виправити 6 місяців помилок. На маргінесах прохання коректора пояснити бінду та інші малозрозумілі слова. Хіба я пишу до газети чи ілюстрованого журналу, де кожне слово має бути зрозумілим для кожного? Лексика книжок тим багатша, чим незрозуміліша, хоча й розтлумачена. В буддистів бінду – початок життя людини, що складається з краплі батька і матері. По-західному – перша клітина зиготи. Втім, досить узяти до рук словника. Опудало преси – мозок, загорнутий у газету. Люблю правити книжку перед її виданням. Коли сидимо з наглядачем, слів і скубемося. «Це неправильно, всупереч граматиці», – коректор вимахує червоним маркером. «Але зрозуміло», – відчуваю, що нарешті торкнулася язиком ґратів лінгвістичної клітки. «Тепер можна їх перегризти». «Ні, так ніколи не пишеться. Прибиральники лінгвістичного зоопарку зараз прийдуть вимітати неперетравлені рештки закінчень, відмінювань. Слова повинні жити на волі. Вони достатньо інтелігентні й обережні, щоб не згинути у белькотінні. Зі слів збудовано весь наш світ, неживий іменників і пульсуючою кров'ю дієслів. Вони дають себе розірвати, а потім прикрасити префіксами, займенниками і шрамами дефісів. Кохана коректуро. Більше довіри до мови. Літера важлива, але над нею височіє сенс, що не дає себе вловити пасткою граматики, не піддається дресурі дріботіння по слідах крапок у дозволеній зоні пунктуації. Наші плани. 7-10 квітня – полька. 1 травня – переїзд. Приїдуть Петрова сестра з чоловіком, допоможуть нам сісти на паром. 8 квітня прийде екскурсія по купців дому. Але, можливо, ніхто й не прийде. А полька, пригальмована штучними гормонами, народиться 20 квітня. Ми збожеволіємо, якщо це дотягнеться до 25 квітня. Перехилити б келишок, травки курнути, ковтнути реланіуму, чого-небудь. 30-3. Дзвінок від Марії з театрального фестивалю в Катовіцах. Вона отримала нагороду за режисуру моєї Сандри К. Після спектаклю – дискусія. Студенти відчули себе ображеними. Студентки твердили – Сандра К. – це ми. Поряд з цією – інтелектуалка. Гайдегер – легковаговик. Великий брат – кретинський. Не більше, скажімо, за щоденники Щепйорського з інтернування. Камера ще якоюсь мірою об'єктивна. Людський погляд письменника, засліпленого любов'ю до себе, непомильністю, викриванням описуваних, зменшується до розмірів егоїстичного пліткарства. Колеги по інтернуванню, описувані об'єкти, були в гіршій ситуації, ніж герої великого брата. Потрапили туди всупереч власній волі, а великий письменник відстежував не лише їхнє обличчя, а й думки. «Я теж роблю з польки реаліті-шоу.
Велика матір спостерігає за тобою. 31.3. Учуся скорочитанню. Відпрацьовую тести за підручником. У мене хороші результати. По двох розділах вправ читання прискорилося на 100 слів за хвилину. Починаю підозрювати безглуздість у цій забаві. Може, я зовсім не почала читати швидше, а просто перший тест на звичне читання робила ввечері, втомлена. Мої підозри ростуть разом зі швидкістю. У книжці той розділ, де йдеться про читання не очима, а мозком, найкоротший. Можливість читання рядка тексту ззаду наперед аргументують прикладом івриту. Окей, але ж на івриті читають справа наліво, бо саме так і пишуть слова, не починаючи з кінця. Мозком справді читається швидше, але чи це головне в читанні? У поспіху не чуєш голосу, який мені завжди шепоче текст. Мозок, позбавлений фільтрів сенсу, є безнадійно дослівним. Полька ще не народилася. Шлях із черева до голови набагато складніший, ніж до розверстої шийки матки. Не вдається мені народити її подумки, розпеленати з моєї шкіри м'язів, зрозуміти, маю всередині себе людину, я подвійна. Польчина гикавка нагадує голосне биття серця. Так, ніби десь біля пупка в мене гатить інше серце. Під час вечірньої купелі бачу її паніку. Бушує, боронячись від теплої води. Намагається втекти. Виставляє задок, колінце, хребет. Ношу її в собі, але десь відрізана, ампутована від її присутності. А якщо вона народиться лише тоді, коли я переконаю сама себе, що вона насправді там є? Зрозумію, а натомість втрачу. Найбільше дітей народжується на повний місяць. Наближається і 15 квітня. Та найважливіша дата, що визначає рухоме свято Великодня. Моє рухоме свято в мені ворушиться у надто тісному череві. Я засуджена на очікування. Різдво – родинне свято. Мороз заганяє до домашнього тепла, подивитися на колиску з малям. Великдень містичний. Нігті на моїх ногах ніби обгризані, і то лише на пальцях правої, бо до лівої я не можу дотягнутися. Петрусь береться до екзекуції фахово, підстригає мені кігті, шліфує. Австралія. Тепло-тепло. Могла б вести машину босяка, без тієї чортової коробки передач і водійських прав. Газети з Польщі. Впрост. Фото ксьондза Твардовського замість єпископської шапочки. Руда напівперука. Марнославство поета? Не знаю. Навіть якщо так, це щось метафізичне. Тією перукою він хоче сподобатися панові Богу, котрий дивиться на нього з неба. За кілька років запровадять контрацептивні пігулки для мужчин. Супер нешкідливі. Дотеперішні винаходи мали забагато побічних ефектів. Ті, що ковтають жінки, у щоденній пігулці, небезпечні для самців. Перше. Чоловічі контрацептивні таблетки спричиняють підвищення тиску. Відомо, що пігулки для жінок теж підвищують тиск, загрожують тромбами. Друге. У мужчин загроза раку простати. У жінок гормональні таблетки підвищують ризик раку матки. Третє. Чоловічі знижують цікавість до сексу. Багаторічне вживання пігулок може викликати в жінок фригідність. Четверте. Ожиріння. Жіночі пігулки підвищують також масу тіла через затримання в організмі води. П'яте. Чи не найважливіша загроза від чоловічих пігулок – прищі?
Натомість жіночі таблетки розгладжують шкіру. Пункт 5. Аврода – як єдиний привід для жінок, щоб труїти себе контрацептивами, шкідливими для чоловіків. Фарширування жінок отрутою, котра лише за кілька років виявляється примітивним свинством. Так-то воно так, але вони проковтнуть будь-що, аби вберегтися від небажаного материнства, перед яким відчувають таку відповідальність. Чоловіки не мають такого вродженого інстинкту, що найбільше в них є набуті аліментаційні обов'язки. 1.4. Повторюю собі, маю проблеми зі стоянням, болять ноги, сидінням, ребра стискають черево, лежанням, шлунок пересувається до горла. Залишилося ходіння. Катую Петруся прогулянками, але скільки можна? М'язи натягнуті напругою, засмічені судини реагують з криками болю в нервах хребта. Шлунок ледве стримується від самоспалення печією. Організм такий складний і тому такий простий для знищення. Досить вирвати вилку, крізь яку передаються нервові імпульси, збити ритм. Прецизійність життя і простацтво смерті. Надуваюся, пухнуть стопи і долоні. Чи так само почуває себе перед тим, як ділитися напхана генетичним матеріалом бактерія? 2.4. Від комп'ютеризованої вісли, дантистки, надсилаю емейл з коректурою. У кабінеті саме декорують стіни. Портрети якогось парадонтозу і фотки вилікуваних зубів. У гінеколога, що спеціалізується на вишкрібаннях, теж мають висіти картини до і після операції. Віслу цікавлять не лише дірки в зубах, а й їх оточення. Чи не кожного разу я довідуюся від неї про нові відкриття? Вплив зубовного скреготу на біль голови. Хворий зуб – причина наглої смерті. Дантистів це мусить страшенно тішити. Влаштовують собі конференцію. Нижня ліва шістка. І з'їжджаються на неї з цілого світу. Вісла виголошує реферати в Японії, Європі, публікує наукові статті і в себе в кабінеті приймає міжнародне товариство. Її асистентка-француженка навчилася польським термінам. «Загризь» – це слово в неї асоціюється з відомим з теленовин слов'янським містом Загреб. Наказує польським пацієнтам стиснути зуби. Загреб. А іноді забуде і скомандує. Сараєво. Намагаюся виспатися. Засинаю о 23-й. 4 перерви на сцикання. Прокидаюсь о 5-й. Загалом 4-5 годин відпочинку. Будить мене гуркіт. Нехай собі. Трактор, весна, орють, сіють. Аж шибки дрижать. Зараз північ. На дворі апокаліпсис сьогодні. В тумані сідає гелікоптер, червона пожежа світла. Прилетіли по бабцю, забирати її до шпиталю. У нас є машина, по мене не прилетять. 3.4. Дивлюся на заарештованого Мілошевича, не підозрюючи, що це може мати який зв'язок зі мною. Дзвінок із Білграду, шалена перекладачка. Нарешті ми можемо видати «Ми здесь емігранти». Скільки разів я пояснювала дівчині «Не можете! Права на книжку у французів!» «Вистачить твого підпису?» «Не вистачить. Сербія – це якась совєтська Росія, де не охороняються авторські права. І чому саме «Ми здесь»? Бо російська назва?»
І що спільного між арештом того бандита і моєю книжкою? Не можу домовитися з перекладачкою. Колись між нами була посередницею пані чи то з консульства, чи з польської амбасади, чи з інституту. Є дотація, є перекладена книжка, все залежить від мене. Підозрюю вар'ятство або хамство. Від перекладачки отримала листа про підслуховування про комуністів. Відіслала її до польської видавчині. Мілошевич може вивернутися без Європейського суду. Звідси ентузіазм перекладачки, котра сподівається на безкарність також його підданих. Нехай собі Сербія викручується, але я нічого не підпишу, вірячи у право авторське і європейське. Повертається чутливий нюх, як на початку вагітності. Тепер, окрім отруйного душку і ароматів речей, на позір без запаху чую запах немовляти. Ним пахне моє тіло по-дитячому. Окрім нюху, прокидається також відчуття щастя. Віддавна не почувалася так добре. Весна. Петро не ходить на ті бісові нічні чергування. Маю море, океан часу. Малюю, читаю, вигріваюся на терасі. Люди усміхаються. 4.4. Пропозиція від газети «Впрост». Щодвотижневі статті, починаючи з травня. Погоджуюсь, але торгуємося за гроші. Чи вони мене так низько оцінюють? Чи «Впрост» так тонко пряде? Еге, неможливо. Даємо собі навзаєм час на обдумування. Пом'якшення. Поклала слухавку і запанікувала. Зараз, до чого я влізаю? З одного боку, стабільний регулярний заробіток. З другого, невільництво кожні 2 тижні. Добре писати до популярної газети з натхнення, коли щось роздратує чи розважить. Безвідкладна актуальність опублікування без затримки. Рік тому, здається, подавала до «Впросту» свою останню статтю, як вільна людина без зобов'язань. Писала, коли хотіла. Тем ніколи не бракує, людська дурість безкінечна, але… або списує із закордонних газет, тобто стає коментатором коментаторів. Інший риф – писати правду безвідносно до розстановки сил. У результаті погрози, залякування судами. Саме за фейлетон у «Впрості» від мене зажадали відшкодування. В житті не мала стільки грошей, скільки перепросин забажав собі той хлоп. Він заткнув свою пельку, коли стало очевидно, що програє. Чи влазити до ярма, званого публіцистикою? Чи заховатися до безпечнішої шухлядки пишущої жінки? Кожне чоловіче видання підгодовує біля себе таке алібі – одомашнену феміністку на ставці. Винятком є виняткові тексти, бакули у «Плейбої». Аби Гефнер знав, що вона виписує, відрізав би їй яйця. Для Петруся найближчі місяці святі. Мадонна з дитям біля цицьки. Чув мою розмову зі «Впростом», стукає в голові. Рознервуєшся, і молоко скисне. Кинь писати до осені. Маємо з чого жити, а амбіції? Ти... Насправді хочеш виставитися на публічний обстріл? Не знаю. Само вирішиться. Вночі в мене щось луснуло у спині. Розлилося млостю. Подумала. Нарешті?
і заснула. Либонь осіло черево, попустило сухожилки, пересунувши Полю ближче до виходу. Звільнений від її ніжок шлунок перестав жонглювати сніданком, котрий було підкидувало аж до горла. «Щось я швидко розвиваюся, мистецьке. Різницю видно вже не від картини до картини, а на одній картині, на жаль. Кожного дня більше делікатності. Замість монолітної композиції виходить мішанка малярських стилів. Це виглядає так, ніби ту частину в лівому горішньому кутку намалював талановитий хлопчик. Середину заповнив його п'яний дядько, художник невдаха. Закінчувати картину береться ще невідомо хто. Відкладаю підрамника, наляканий кількістю істот, що оселилися на одному квадратному метрі шовку. 5.4. Кепсько. Кепськіше. Полька утнула нічний герць. Не ногами, а головою й руками. Билася, щоб вийти. Стусани змінилися на судоми. Доки не перестало, була певна, не витримаю. Не для мене це. Попрошу кесареве. Читаю про знеболювання. Героїчно відмовляю собі навіть у тому, що дають у хребет. Тільки маску з веселим газом. Забуваю про це рішення після пари судом, що повернулися знову. Наркозу, пліз! Петру відчуває свою відповідальність за пологи. Петрусю, викинь це собі з голови. Відповідатимеш за відвезення мене до лікарні. Решта, то так, якби ми відчували себе відповідальними за стать дитини, це абсолютно поза контролем. Можу лише сподіватися, що під час пологів моє тіло вімкне автопілот інстинкту. На себе самого нема чого розраховувати. Спекла сирний пиріг. Останній перед. Петро експериментує з соусом. Кері, часник, цибуля, грушки, помідори. До цього готує жасминовий рис. Перетриманий жасмин тхне клеєм. Це неїстівне. Їмо сам соус. Він теж подає мені асоціацію сос. Рятуйте, вже за кілька днів. 7.4. Усі знаки на небі, наближається повний місяць, і в моєму тілі вказують на те, що граде той день. Організм випихає назовні все, що може. Геморойні шишки, кров з носа. Генеральна репетиція перед випиханням Полі. Полько, ти з'явися на світ, де чоловіки з комплексом меншовартості прикривають його підвищуючими тюрбанами. Висадили в повітря унікальні тисячолітні скульптури Будди. Потім зарізали баранів, перепрошуючи Аллаха за неквапливість у знищенні ідолів. Найгірше, що їхній Бог прийняв жертву і пустив довгоочікуваний дощ. 8.4. Прийдуть, не прийдуть. О другій буде маклер. З'явиться пунктуально і виставить перед домом табличку. Оглядання. Евакуюємося до Керстин. Перед нашим будиночком з'явився вже перший охоче оглядати. Місцевий сміттяр. Не купить. Але це єдина нагода побачити, як мешкають польські диваки. Керстен частує нас традиційно засохлими, пісочними тістечками. Питає, чи не здали б ми її в оренду нашого дому. Хоче виїхати з Б'єррової вілли. Немає сили керувати товариством. За рік у Грьодинге збудують будинок для старих, і до того часу їй треба десь дожити. Нам потрібні гроші і завершення всіх шведських справ. Якщо ніхто не купить нашого будинку, ми змушені будемо його здати в оренду. Обіцяємо Керстен першість. Шкода нам її. Без родини, хвора. Якби ми залишилися у Швеції, може переїхали б до вілли Б'єрра, зайнялися Керстен і юнгівським товариством».
Розповідаємо їй про вербну неділю у Польщі. «Я теж носила гілочки за тиждень перед Великоднем. Схрещені вербички», – пригадує вона. «Де?» «А, коли належала до ліберальної католицької церкви». Ми перезирнулися з Петром. Керстен у католицькому костьолі? Протестантськи пунктуальна і нью-ейджево просунута. «Та ліберальна церква мала щось спільне з Ватиканом?» – питаємося. Сказанули таке. «Мала зі Штайнером, Блаватською і Теософією», – з'ясувалася таємниця Віри Керстен. Повернулися додому і застали навстіж відчинені двері. Всюди горить світло. Петро шукає маклера. «Ей! Ерік Олов, ти де?» Заглядає до ванни, до комори. Маклер зник. Дзвінок телефону. «Мусив швидко поїхати, в мене ще один показ мешкання. У вас побували три клієнти. Одна молода пара зацікавилася, зателефонують». Петрусь бачить наперед. «Шведи не такі нарвані. Допоки куплять, думають місяцями, марудяться, рахують, перераховують». 10.04. І ніц. «Ніколи не народжу. Призвичаїлася до Полі, а вона до мене. Вже не дригається, потягується, коли я її лоскочу. Чи є така конкретна причина, заради якої мала б народжуватися?» Є різні рекомендації для прискорення пологів. Збігати туди-сюди по сходах на четвертий поверх. Сполоти город, полюбитися. Всі методи випробувала, айніц. Незручно біля столу. В Азії мають рацію. Стілець катує хребет, а заразом і живіт. Їм і малюю на колінах. Зручніше, а до того ж страсний тиждень. Дзвінки з Польщі. Як казав поет, у поляків є претензії на велич. Зголодніла за лестощами. На жаль, я не вдовольняюся простим хлібцем щирості. Не на жар треба годувати солодощами компліментів, від яких псуються зуби, а потім і мозок. Вилізаючи в публічний світ, замість із кожним наражатися, маю ніби дбайлива самиця літати між дружніми гніздечками. Пхати до ненажерливих дзюбів пуцвірінків хробаки лестощів. Гидую хробаками. Варто було б зробити список тих, кого треба перепросити за іронію, за те, що описали їх на п'єдесталі, лише по-людськи, терпкими і симпатичними. Наприкінці списку полька за 20 років напише: «Моя мати, що живе в Австралії, є тропічною потворою. Батько через неї отримав алергію, виразку і шизофренію». «Полька, полька, ти побігай на служби Божі, нахапайся польськості, погризи кору мазовецьких зажурених верб і якнайшвидше вилюднюйся». Розмова з художником. «Слухай, видавництво вважає, що я не повинна писати про твій підвал, що там смердить котами, як ти на це?» Намагаюся голосно не сміятися під час авторизації запахів. «Котами смердить. Пиши правду. Народила?» «Ні». «Знаєш, чому діти народжуються геніальними? Щоб пізніше стати нормальними». Опівдні з Упсали телефонує Володик Б. Гуру щодо Мацкевича і Герлинга Грудзинського. Отримав стипендію на написання підручника польської мови для славістів. Теревенимо з годину, хоча перший і останній раз бачилися і розмовляли хвилин 15 багато років тому. Повіяло універом, запахло ерудицією. Святково, небуденно і мило. Розповідає про якийсь довідник польських письменниць, авторки якого не дали туди про мене навіть біографічної довідки. Завдяки цьому отримала титул першої польської неписьменниці.
Влодик факсом прислав мені рецензію на книжку про постмодернізм. Коментар до «Великого брата». Польського рецензента тривожить стан душ глядачів, котрих атакує «Великий брат». Його головний аргумент – такі програми знищують нашу ідентичність, самосвідомість народу. Розумію гвалт навколо цього діла. У Польщі свідомість завжди була історичним чинником виживання нації. Але поділи країни залишилися в минулому, почалися реаліті-шоу. Ідентичність над Віслою є непорушним, незмінним внеском у душу, психіку. Її зміна є замахом на польське людство. Особистість поляка ще не усвідомила поняття процесу. Процес усвідомлюється як сарматське захоплення особистими процесами з помсти. Самосвідомість дається раз назавжди законсервованою і не повинна на власний розсуд змінюватися, на краще також розвиватися. Щонайбільше її можна боронити від загарбників, диявола та подібного товару, імпортованого зі світу цього і іншого. Для Петра гіршою за великого брата загрозою для тіла і психіки є обов'язкова річна служба у війську, не кажучи вже про польську школу. Я температурю. Петрусь підозрює, що то від амбіцій. Завжди така прогресивна, попереду всіх, а тут запізнення. Рідні постійно. Четвертого. Казка під Прозаком. 26-річний товстун Юлік, одинак, гомосексуаліст. Зидячи мамою, вони живуть у хворобливо чистому помешканні, разом читають книжки, разом дивляться телевізор. Взірцевий син із взірцевою депресією. Завалював усюди навчання, виганяли його з кожної принагідної роботи. Зважився на Прозак. За 3 місяці отримав суперову посаду і велику зарплату. Не потребував дипломів, паперів, вистачило його пристрасті до комп'ютера. Зі шведського пролетаря перетворився на еліту, що грає у гольф. З Таїланду привіз собі гарненького коханця і представив мамусі. Нарешті, без сором'язливості, оголосив про своє гейство. Купив пентхаус у центрі Стокгольма. І надалі залишається потворно гладким, але він щасливий, як це вдається тільки благодушним товстунам і людям на антидепресивних пігулках. Прозак – хімічний гній для мозку, душі, завдяки якому ростуть у власних і чужих очах. Самореалізований провісник успіху. Не знаю нікого, хто б не приймав чогось від депресії, від смутку і невдачі. Спершу 2-3-тижневе чистилище, муки меланхолії, нудота, розширені зіниці, у які ніби в колодязь падає вся чорна дійсність. Дехто не витримує і сходить з курсу. Витривалі доживають до райських результатів Прозаку. Наркотизовані серотоніном латають своє подерте життя. З єдиним доторком хімії змінюється світ. На довгу і дорогу терапію немає часу. Психотерапія нагадує переворот у часі, повернення до міфу. Прозак – це сучасна фармакологічна казка, потрібна небагатьом справді хворим, а їсть його кожен, хто відчуває спрагу щастя. 10 років тому, коли я впала на психічне дно, була готова лізти на стіну. Мені милосердно дали трохи реланіуму.
Та й де б тоді взявся Прозак, і чи попросила б я рецепт? Мабуть, бо відвідання пекла на самоті не було приємним. Переношена полька має свої переваги. Не чекаю більше паніки першого болю. Точніше, не можу дочекатися хоч якогось болю, щоб дав знак про початок пологів. А якщо не народжу? Дитина почне зменшуватися і розтане в моєму організмі? Перший медичний випадок перетриманої вагітності, котра стала вагітністю зникаючою? Надурили мене з тим повним місяцем, від якого тріщать пологові будинки. Повний був 8 квітня. Треба чекати наступного, травневого. Помешкання продано. Молода зацікавлена пара вирішила купити хату відразу. 2 дні формальностей і кінець торгів. Ух, маю надію, що вони будуть тут такими щасливими, як були ми. Залишимо їм добрі сни. Попередній власник мав клопоти з поліцією. Гнав для нашого села бімбер. Ми не мали про це поняття, тільки коли угніздилися, там почали дратувати нас уночі кримінальні кошмари. Петро, абстинент, після першої ночі прокинувся вранці з похміллям. 12.04. Який перший метелик? Таке й усе літо. 2 дні тому я побачила королька, а сьогодні падає сніг. Термін минув 10 квітня. Акушерка збентежена похибками в обрахунках, рідні занепокоєні. З видавництва теж тиснуть. Найпізніше 26 квітня я маю закінчити польку і віддати рукопис до друкарні. До того часу треба дописати книжку, тобто народити, а тут – ніц. Щоб усіх задовольнити, маю себе розітнути. По-кесарськи. З видавництва радять, їм би прискорити розв'язання своїх проблем. Ходина в шпиньках. Влодик Б., гуманістичний науковий авторитет і батько близнюків, рекомендує носити важке. Петрові наснилася Поля, вона вже балакала. Його доросла дочка Маріанна дзвонить із Барселони. Там літо, 20 градусів. У неї був схожий сон. Полька мені ніколи не снилася. Я відчуваю себе ошуканою. Всі телефонують на перебій. Святкові поздоровлення і запитання. Вже? Так, народилася. Але така дивна. Сама. Побачиш. Що з нею? Знаєш, Петре, піднеси її до телефону. Вона розмовляє. Добрий день. Вітаю. Пищить Петрусь тонким голосом. Полегшення на тім боці. Розігруєте мене. Великодні декорації. Через брак верби і квітів кольорове пір'я повтикано у безлисте галуздя. Якби хтось, не знаючи тутешніх звичаїв, опинився перед отак прикрашеним шведським будинком, вирішив. Злі сили на Великдень повертаються зі Скандинавії до пекла. На дорогу просять цукерок і грошенят. Наймолодша чародійка затрималася на сходах доїсти шоколадку. Докладаємо їй ласощів. Не через напад шоколадних шепелявих чаклунок обсіли мене дурні думки. Смуток за чимось невідомим. Плачу. Огинаюся біля смерті, ослизлої, неминучої. Диво народження, звичайне розмноження матриці. Легкість появи життя і легкість його знищення. Ховаюся в себе. Немає мене далі простягнутої руки,
випнутого черева. «Що мені може сказати Петрусь? Він надто інтелігентний для аргументів. Розрада може надійти тільки не з цього світу. Надія або хімія, оглуплена самовдоволенням фізіологія. Я не повинна такого відчувати, тому перестаю відчувати будь-що. Пустка, вимущена беззмістовністю». 13.4. Теплий океан. Плавання в купальнику має стільки ж смислу, як купання у ванні в трусах. На мені щільне боді і пластикові рейтузи. Неподалік занурюється у глибини жінка, проганяє плюскотливого хлопця. Вже не соромно роздягатися, а з полегшенням стягу рейтузи, купальник і пливу. Розігріта вода омиває мені стегна, витираю їх наяву. Прокидаюся в мокрому ліжку. «Петрусю, води одійшли! Третя ранку!» Пакую торбу до шпиталю. Петрусь дзвонить до найближчого. Місця є, запрошують. Радять узяти таксі, шпиталь оплатить. Батько за кермом у такому стані, небезпека на дорозі. Проте ми їдемо власною машиною, тут недалеко, півгодини. Зі шпитального паркінгу до пологового відділення пролазимо крізь діру в паркані. Коридором походжають двоє татусів, нервово попиваючи каву. Тиша, спокій. У лабораторії медсестра під'єднує мене до машин. Приходить акушерка, проглядає результат. Були тільки одні перейми, я їх зовсім не чула. Поля вовтузиться. Тільки-но з'явився лікар, і з мене пирскають на нього води. Той самий, хто 9 місяців тому сказав: «До біса, тут не рак». І відіслав мене здорову додому. Казав правду, тож я йому вірю. Перша фаза пологів. Нема чого сидіти в лікарні, почекай на регулярні перейми. Зараз 5 ранку. Між ніччю і днем. Суцільний брак реальності і болю. Пологи. Чи це справді відбувається зі мною? Взято проби вод, видано нам картку з інструкціями. Що й коли? Не купатися, не кохатися. Міряти температуру. Якщо перевищить 37,5, до шпиталю. Спостерігати колір і запах навколоплідних вод. Коли щось підозріле, зараз же дзвонити. Якщо біль не з'явиться до неділі, тоді приїхати. Вельком о 7 ранку на Великдень. На дорозі Петрусь мусить різко загальмувати. З-поміж будинків вискакує до лісу сарна, ніби поспішає на роботу на 7. З пелюшкою, бо води так і течуть, я засинаю. О 1-й мають прийти люди, що купують наш дім, хочуть поміряти ніші і іще щось. Жодних болісних судом, хіба що від голоду. Силкуюся читати, однак не можу зосередитися. Слухаю музику. Відлітаю від себе. Не віриться мені. Народжу, повернуся з полею. Заколисую себе під креольські пісеньки. Розумію, 5 на 10, знайомі слова, заглушені ритмом океану. «Побачиш, то найкращий день у житті», – переконувала Марися. «Чекаю. Нова квітка на пеларгонії. Розквітне сьогодні». Мене зворушує її солідарність. Якби це була троянда чи камелія, дала б Полі інше ім'я. Але Поля? Пеларгонія? Квіточки, стовпчики, гілочки, сарночки. Мушу захворіти, щоб повернутися до дійсності. Поки що спокій. Дзвоню до Лодзі, мама з сестрою вражені. Після того, як відійшли води, тебе відіслали додому? Лежу в спальні, вітаюся з молодою парою, що прийшла до нашого дому. Відчуваю себе самицею, з якою зараз щось вирується. Він 20-річний, коротко стрижений, трохи пустоголовий, а може дитинячий. Вона – енергійна азіатка. Мешкають на віллі у рідних хлопця, з видом на те саме озеро, що й у нас.
Швендяють тут нам по хаті, заглядають до шаф. Може, налякати їх охканнями? 23.00. Страсна п'ятниця. Нарешті, через 19 годин, перший біль. Делікатний. Розповзається по спині. Беру годинника. Міряю довготу і широту переймів, ніби збираюся нанести їх на мапу, котра покаже мені шлях без вороття до щоразу більшого жаху. «Петре!» – вию. «Я не в тому стані, щоб ще щось і міряти». «Дихай, коли приходять перейми», – бере годинник. «Ось так», – втягує повітря. «Дихати. Школа для вагітних. Мудрі поради. Їдьмо до шпиталю, вже не можу. У машині біль стихає. Лікар перевіряє шийку матки. Ніякого розкривання, перейми рідкі. Відсилають нас знову. На дорогу дають сильні снодійні засоби і парацетамол. Хіба в мене місячні? Перед домом знову зустріч із сарненням. Воно вискочило з-за гаража. 14.04. 7 ранку. Засинаю і прокидаюся щоразу від власного крику. Петро каже, що заснула на півгодини. Важко повірити. Може, занадто голосно спала. Встаю, вже 10. Мене не обходить, скільки в мене переймів і скільки їх треба для пологів. Петре, їдьмо. Утретє вантажимо до машини валізку. Не плачу, хоч дуже боляче. Чи скиглять умираючі люди? Чи мають на це сили? Вже не знаю, звідки отримаю удар. Ззовні чи зсередини? Кам'янію. Не можу зрушити з місця. Затверділа від страшного напруження. Приголомшена тими сонними ліками, розділилася на дві частини. Затуманена голова і обважніла від болю тіло. Ніщо не пов'язує одне з другим. Пустка, в яку вдираються смертельно ритмічні перейми або марення з одурманеної голови. Що я наробила? Хочу відіпхнути черево. Усе нормально. Заспокойся. В нас дитина. Зараз народиш. Нічого поганого ти не зробила, дитинко. Не сяду до машини. Не можу. Дуже болить. Петро чекає на коротку перерву між переймами і допомагає мені вийти з хати. «Навіщо цей безглуздий біль? Задихаюся, верещу. Не хочу! Не хочу! Чому? Я не народжую, я вмираю!» До відділення вповзаю рачки. Дві акушерки знімають із мене вбрання, одягають шпитальне. Скиглю про морфін, про уколу хребет. Накладають мені маску з розвеселим газом. Кілька вдихів, і наскрізний біль стає легким, відлітає, залишивши мене з дурнуватим усміхом полегшення. Брехливі розповіді про страждання, котрого потім не пам'ятають, про чудесні хвилини народження дитини. Не думаю про дитину, думаю лише, як утекти від чергового нападу. Біль поволі повертається. Мені наказують вигнутися, вколюють знеболюючи в спину, рука під крапельницею. Голка вколота в хребет, лоскіт у порівнянні з переймами. Не вірю, що скоро вже кінець тортурам. Про всяк випадок прошу ще маску. Пригадується мені з підручника для породіль. Ти справді бажаєш народжувати з трубкою у хребті, під крапельницею і з катетером? Так, хочу. Хочу ще й кесаревого. Втратити свідомість, бо нема в ній місця ні на що, окрім скиглення. Пологи,
кара за гріхи? Пологи і смерть? Навіщо їх розділяти? Це та сама кара за той самий гріх. Скільки це вже триває? 12 годин від півночі з п'ятниці на суботу. Ні, 18 годин. 3 сантиметри отвору. Акушерка виймає з мене руку, показує пальцями невеличку щілину. Почекаємо на 10 сантиметрів. Нанюхалася газу. Легко, не болить. Роздивляюся по залу. Монітори випускають із себе паперові стрічки із записами моїх знеболених сіпень і полиного пульсу. Петро сидить обіч мене, блідий від утоми і нервів. Я на газовому кайфі, марю від щастя. Акушерка дозволяє нам прогулянку. Пхаю крапельницю, забуваю про неї. За мною тягнуться на шворці трубки. Бродимо по лікарні. 10 порожніх палат. Ми самі. Готуємо собі в кухні чай. Петро обідає. Поволі, статично повертаємося до нашого залу. Якби не декорації, можна було б сказати. Святкова прогулянка перед Великоднем. Раптом зникли ноги. Падаю. Петро допомагає мені підвестись і делікатно вкладає на ліжко. 5 сантиметрів. Акушерка під'єднує крапельницю для прискорення переймів. При 8 сантиметрах знов починається тиск, дедалі сильніший. Воно намагається розпанахати мені таз. Прошу додати знеболюючого. 11 ночі. Після 30 годин і є нарешті 10 сантиметрів. Уже 12 годин я на знеболюючому, аби не це. Збожеволіла б від болю, воліла б себе вбити, навіщо дотлівати? Найкраща хвиля – тортур. Так, силами природи, що вміє закатувати до смерті. Розумію жінок, які роками не можуть погодитись на цей біль. Я ним зґвалтована. Ошукана оповідками. Ось побачиш, як воно чудово. Лежу і чекаю, що далі. Жодних думок, переживань за дитину, за долю Всесвіту, жодних метафізичних марень. Вичерпана стражданням пустка, готова боронитися від чергового нападу. Пам'ятаю кожен Якщо дужче знеболити, не відчуватимеш переймів і не знатимеш, коли тужитися. Окей, напружуюся. Роблю вдих крізь маску і кричу, силкуюся випхнути біль. Добре, добре. Дві акушерки стоять між моїми ногами. Петро обіч. Заплющ очі, просить. І рота. З усієї сили тужся черевом. Він тримає мене за руку, тужиться разом зі мною. «Добре, добре!» – акушерка бачить уже голівку. Відчуваю напираючу округлість, либонь висунулося з матки. Замало часу на пояснення. Мій мозок негайно перекладає слова акушерки. Вона до мене промовляє польською. «Дихай глибоко, у масці зараз кисень для дитини». Тужуся разом із Петром, маю його силу. Таке враження, ніби відпорююся від полі. Шов за швом, роздирання зрослих тіл. Тепло між ногами. Після 9-го поштовху, через неповні чверть години, крик. «Хто плаче? Петро, моє черево?» «Є!» Поповина плутається десь між трубками крапельниць. Відпав з труб уже стихаючого болю. Кладуть мені її на груди. Чорні кучерики,
безтямні очі. Маленьке тільце скимлить і тулиться до мене. Вона рожева і чиста. Я очікувала на тремтячий, зморщений кавалок печінки, крові, слизу. «Петре!» Петрусь уперся головою в ліжко, хіба молиться, бере ножиці, хоче затримати його руку. Буде боляче. Не дивлячись на нас, він рішуче перерізає м'яку пуповину. «Полька! Полька! Полечка! Петрові, Петрусеві і Петюшкіну!»